Найдовші в області східці, які ведуть до Ужгородського замку, символічна пам'ятка міста. Їх полюбили туристи, ними пишаються і місцеві, які проходять тут щодня. Але після початку ремонту останнім доводиться змінювати свій маршрут. Там перекопано. Після завершення ремонту східці матимуть кращий вигляд, аніж до його початку. Принаймні, в цьому запевняють в Ужгороді. Донедавна ці східці мали жахливий вигляд. Ходити ними було незручно, я б сказала, навіть небезпечно. Вони розвалювалися буквально на очах. З початку червня тут розпочали ремонтні роботи. Частину роботи зробили, інша – на черзі. Було розбите вже старе, а тепер, що тут зробили, нижче чуть, вже так, добре ходити. Місцеві активісти кажуть, що замкові східці – цінний об'єкт для Ужгорода, хоча і не є в списку архітектурних пам'яток. Можливо, тому і не зберегли своєї автентичності. Це дуже давня вулиця, але вони, все, що в них зараз збереглося цінного, це кам'яні бордюри чехословацької доби. І, звичайно, що добре би зберегти ці бордюри. Але насправді треба просто бачити проєкт, що там заплановано, як саме повинні вони реконструюватися, які матеріали мають використовуватися. Загальна вартість капітального ремонту – майже 600 тисяч гривень. Адже окрім ремонту самих сходів, тут проводять водно-каналізаційні роботи. Кошторис робіт – 585 тисяч 600 гривень. Передбачено зміцнити підпірну стінку, перекласти камінь та провести інші супутні роботи. Кінцевий термін ремонту – грудень поточного року. Але не виключено, що всі роботи будуть завершені раніше цього строку.